Українські паралімпійці тріумфально повертаються на батьківщину. Літак із командою в ці хвилини має вже приземлитися в аеропорту Бориспіль. Атлетів зустрінуть родичі, друзі, журналісти та чиновники. В терміналі F заплановані урочистості. На паралімпійських іграх у південно-корейському П'єнчхані українці здобули 22 медалі – 7 золотих, 7 срібних та 8 бронзових нагород. Ми прийшли зустрічати нашого сина Радя Тараса, який, ви знаєте, це золото. Перший раз приймає участь в паралімпіаді, і ми дуже-дуже задоволені. Ми до Ігоря Рибчика приїхали. Пишаємося своїм чоловіком, тому що здобути на паралімпіаді 3 нагороди.